Слава Україні! Як відомо, напередодні ввечері ворог з тимчасово окупованої території Криму наніс ракетний удар по Одеському району. Є постраждалі. Наразі ця інформація уточнюється, і деталі про надзвичайну подію буде повідомлено трохи пізніше. Слідкуйте за нашими новинами. Також відомо, що на території невизнаного і окупованого Придністров'я стали проявляти активність російські підрозділи та так звана армія ПМР з метою демонстрації якихось дій для української сторони. Всі ці ризики відомі оперативному штабу, нашим Збройним силам і будуть враховані при діяльності і виконанні завдань Одеським оборонним районом. Я хочу вам побажати усім тримати стрій. Не забувати, що лише разом ми усі працюємо на фронт і на перемогу. І ми знаємо, за що ми б'ємося. Всесвітнє зло, Росія буде покарана. Як би вона не загрожувала усім нам, не вбивала наших людей, Росія за все відповість. Питання лише часу. Ми переможемо, бо Україна понад усе. Слава нації! Смерть ворогам! Тримайтеся!